Добрый день. Как настроение? Меня зовут... Можно познакомиться? Меня зовут Алексей. Фамилия моя Ильяна. Я директор компании «Drive Labor Products Украины». Мы рады, что вы пришли сегодня. Расскажу немножко, что у нас здесь происходит. Сегодня лидеры, которые выполнили уровень определенной квалификации, заняли вторую номинацию, которая была «Быстрый старт». У нас такая развлекательная поездка. Ну, не только развлекательная, но еще и познавательная. Мы поехали на 3 дня. У нас был Черновцы, Хотин. Сегодня вот Хмельницкий, тренинг целый день. Вечером будут там процедуры всякие. Здесь спа, салон, прочее, кто идет. А завтра будет экскурсия еще. И что это за мероприятие сегодня? Почему мы пригласили? Значит, мы устраиваем такие день открытых дверей или день клиента. И рассказываем о компании, о продукции, о возможностях компании, отвечаем на ваши вопросы. То есть вы для себя, наверное, спрашиваете, зачем вам нужна компания, зачем нужны продукты, и вы сможете эти ответы получить сегодня, задать вопросы необходимые, и мы расскажем вам немножко такое интерактивное общение. Расскажу так, что компании 40 лет мы праздновали в этом году. У нас наши лидеры ездили в Америку, ждал завод, и сейчас поедут его менеджеры в Аризону, в Феникс, штаб-квартиру, и компания 40 лет. У нас есть основной продукт, это сок алоэ вера. Вы слышали о том, что есть сок алоэ вера? Слышали? И никто не слышал. Я обращаюсь к новичкам. Вы когда-нибудь слышали, пробовали его или нет? Сегодня будет возможность попробовать, кстати, мы можем сейчас продегустировать, может быть. Да, Оксана, или нет? Да, или можем. Сейчас можно, да? Да, конечно. Сейчас все раздать. Но скажу так, что это не обязательно очень вкусная напиток. Это напиток, который приносит здоровье, приносит правильные вещи. И мы можем попробовать сейчас продегустировать. Это чистый сок алоэ вера, который выращивается на плантациях в Америке. И он обладает определенными шикарными уникальными свойствами. О нем мы еще поговорим. Кроме основного продукта, у нас есть еще 200 с лишним наименований продуктов, которые относятся к красоте и здоровью. Есть у нас 2 варианта. Первый, либо ничего не делать со своим здоровьем, и второй вариант делать так, чтобы профилактически мы не сталкивались или поменьше сталкивались с врачами, с какими-то трудностями, чтобы у нас было все хорошо. Первое, о чем компания заботится, это здоровье. Но в компании есть еще возможность. Вы можете, кроме того, что вы будете потреблять продукцию, вы можете еще ее рекомендовать другим людям. Когда вы рекомендуете нашу продукцию другим людям, вы можете еще и зарабатывать деньги в форме либо денег получать на счет, либо получать скидку за тот товар, который вы будете потреблять. Об этом и все мы в дальнейшем поговорим. Вот. Но скажу так, что у нас 2 продукта основных. Это продукт сам 200 наименований, и один продукт это бизнес-возможность. Ну, первую встречу не знаю, может быть, у кого-то есть цель, мечта, или вы хотите изменить свою жизнь, или все как идет, все хорошо. Как настроение у вас? Вас все нравится? Вот я вас спрашиваю, как вы чувствуете? Ничего? Меня Алексей зовут. Как вас зовут? Да. Оксана. Оксана, вы живете в Хмельницком? В Каменец-Подольске. Кто не из Хмельницкого здесь? Все из Хмельницкого, да? Каменец-Подольский. Вы хотели бы изменить что-то в своей жизни? А что для этого вам надо? Вот чтобы у вас жизнь была такая, как вы хотите. А что самое главное, что бы вы хотели иметь больше всего для себя лично, а не для кого-то? А здоровье важно? А деньги? Или что-то улучшить? Знаете, кто-то говорит, что вот можно прийти, в компании можно получать дополнительный доход.
чем этот доход может быть, зависит от того, сколько времени и труда вы вкладываете. Как это делать? Наши лидеры, которые находятся здесь в Татарстане, они уже сделали этот путь определенный. И они пришли к тому моменту, когда они зарабатывают одни хорошие деньги, другие большие. Вот. Вся эта возможность у вас есть, но пока мы поговорим о продукции, о наших разных наборах, которые есть, я, наверное, сейчас передам слово Оле. Оле, наверное, передам вам слово, потому что многие люди это... люди, которые вам хорошо знакомы, да, я попрошу вас. Оля, наш сапфировый менеджер, она сделала когда-то свой большой-большой уровень, она везде ездит, участвует во всех мероприятиях, и она очень любит продукцию Forever и любит бизнес Forever, и то, и другое. Поэтому передаю ей слово, якщо вона була українською мовою, можна казати так, я перекладав, ви розумієте українську мову всі, так? Окей, добре. Оля, ми вас дуже любимо, і вам слово, будь ласка. Дякую. Скажіть, будь ласка, хто мене вже бачив, а хто ще не бачив? Підніміть руки, хто мене бачив. Оля, я не вас питаю, я питаю. Десь бачила. Які живуть в Кам'янецькому міську? Тобто, хто мене бачив це? Хто мене не бачив? Ви перший раз. Чи ви з тих, що є тут присутні, підніміть руки, хто споживає в Кам'янецькому? Прошу. Це нові люди, це прекрасно. Я тоді коротенько представлюся. Ми мали вже таку дуже інтенсивну працю, інтелектуальну, розумову, фізичну і так далі. І десь після смачного обіду ми трошки розслабилися, але я попробую так, щоб сьогодні ваш візит сюди, щоб ви дістали якнайбільше тої інформації, якою ви можете скористатися. Ну, я коротенько скажу про себе, я вже 16 років в цій компанії. І свого часу я теж отак мене запросили на таку зустріч. Маючи багато проблем зі здоров'ям, я прийшла послухати. І ніколи тоді, коли мене запрошували, я ніколи не думала, що це стане, як то кажуть, сенсом мого життя. Тоді, як я починала 16 років, то на той момент я навіть соромилася сказати, що я дистриб'ютор, маючи там скільки в минулому житті всяких титулів, а на цей момент маючи купу болячок. Звичайно, ця компанія мною сприймалася тільки через продукцію. Через мій любимий Сікалой, а все решта мене не цікавило. Але прийшов час, я зрозуміла, що для того, щоб мати гроші і купити свою наступну баночку, а інвалідська пенсія цього не дозволяла, бо вона була 109 гривень, а баночка по тому курсу коштувала 105. Так що це було дуже складно на свою інвалідську пенсію купити наступну баночку. І це от був мій, оця моя мотивація, мій стимул, щоб почати мати якийсь матеріальний дохід від цієї компанії. Бо мені ті, які мене запросили, люди сказали, ти тут можеш заробити. Звичайно, я не могла усвідомити, як я це можу заробити. Але пройшло 16 років, я зрозуміла, як я це заробила. Я заробила тим, що я це споживала. Я заробила тим, що я споживала і мої діти, і мої внуки, і моя сім'я. І це було моє завдання. Ну, як мами, бабусі, і я дуже хотіла бачити всіх здорових і, звичайно, хотіла бачити себе. І оце це результат 16-річної праці. І я маю добрий результат. У цей час компанія розвинулася і дуже серйозно розвинулася. Це дуже потужна компанія, яка 40 років на світовому ринку. Це дуже гарний, це серйозний вік. Уявіть собі, вас в 40-річному віці, ви енергійні і маєте ще дуже багато всяких перспектив в своєму житті. Так само і компанія. Вона тільки, як то кажуть, стала вже серйозно на ноги. І за цей час все дуже швидко минає і, звичайно, розвивається. І компанія дуже активно розвивається. Якщо брати в Україні, то ця компанія вже 20 років. Це теж дуже серйозно.
Якщо брати про мене вік, то ви вже почули, що це 16 років. У нас вже 15 років працює регіональний офіс на Західну Україну. І це людей не зменшується, людей збільшується, в людей змінюється ситуація. Хтось міг купувати продукцію, хтось перестав купувати, хтось виїхав, хтось купує за кордоном ту саму продукцію. Хтось зараз вже нові діти повиростали, нові внуки, які починають залучатися, але кожна людина, і я думаю, що ви зі мною погодитися, потребує здоров'я, хоче бути здоров'я. Кожна мама хоче, щоб її дітки були здорові, кожна бабуся хоче, щоб її внуки були здорові. І така є правда життя. І з цією компанією можна собі дозволити бути здоровою. Знаєте, є такий ще один такий момент, це гроші. І є така приказка, бідний не може собі дозволити здоров'я. Багатий може, але не завжди хоче. Є гроші, можеш купити, але нема грошей, не можеш собі купити. А тут компанія задумана була так, що ти можеш собі купити і заробити, мати додаткові знижки. Компанія дає дуже великі шанси змінити ціну. Ну, для того треба стати членом компанії, зареєструватися. Це процедура безкоштовна. І ти собі можеш придбати продукцію зразу з 15% знижкою. Це дуже велика знижка. Покажіть мені, де ви зараз приходите, і вам кажуть, зареєструйтеся і стать клієнтом на 15% знижки. І другий момент, ти можеш, компанія дає тобі певні умови виконати, ти можеш мати знижку 37%. Це ще краща знижка. І якщо брати продукцію, порівнювати її з тою продукцією, за якою ми ходимо в аптеки для здоров'я, то, звичайно, це речі, які ми не порівнюємо. Не порівнюємо ні по якості, не порівнюємо ні по ціні. У нас продукція є дешевша через те, що вона є якісна. Ну, я думаю, що ми всі стикалися з такою ситуацією в аптеці, що ми просто купували, витрачали гроші, ніякого результату немає. Якщо ми купуємо кореверську продукцію, ми маємо результати. Кожна людина має результати. І наше завдання – дати кожній людині шанс попробувати цю продукцію. Сьогодні ви маєте такий шанс попробувати цю продукцію. Наш теперішній час інформації про продукцію є і в інтернеті, і різні є друковані матеріали, можна про неї довідатися. Ну, якщо брати Кам'янець-Подільський, тут активно працювали люди, брали продукцію, велика була структура, і це було. Ну, але час міняється, все міняється навколо. І зараз є така можливість, ну, звичайно, найкращий варіант – відкрити свій маленький, дуже маленький, але стабільний маленький офіс, де можна продавати нашу продукцію. Основний продукт, основа нашої компанії – це ЕСІ калорії. 40 років тому компанія вийшла на світовий ринок з тим продуктом. І чому треба кожній людині пити цей ЕСІ? Розумієте, це є продукт, який нормалізує в нас кислотність організму. Порушена кислотність – це є проблема онкології. Ну, зараз кожна людина стикається з цією проблемою. Онкологія вже не вибирає віку, чи ти маєш багато років, чи ти дитина, а це є страшна, розумієте, така коварна, підступна хвороба, коли ти перші симптоми, ти на них не реагуєш, ти маєш відчуваєш втому, а потім якісь відчуваєш болі, йдеш до лікаря і тобі ставлять діагноз. І з цим ми зараз дуже стикаємося, розумієте? Оце є як, ну, бачите, ми не привикли робити собі для здоров'я свою профілактику. Ми привикли, що ми підемо до лікаря і нам вирішить всі проблеми. Зараз ще, власне, більше лікарі розводять руками. Вони не можуть дати ради вашим проблемам, а, зрештою, здоров'я – це є ваше здоров'я. І тому, чим раз тим більше, частіше стає така, повстає така проблема, як профілактика. Ну, у нас, от мого віку, моє покоління,
цих дітей вже інакше вчать, молоденьких. Їх вчать, що треба дбати за здоров'я і слово профілактика для них більше не знайоме. А свого часу до цього слова профілактика я прийшла вже тоді, коли я сама стикнулася з дуже серйозними проблемами у своїй моторі. Це продукт на нинішній день залишається номер один по затребуванню в цілому світі. В Україні це найбільше споживаний продукт. І в світі це є номер один. І це дуже важливо. За 40 років цей продукт не втратив своєї актуальності. Чим раз тим більше людей долучаються до того споживання. І не тому, що в Україні це є, тому що от нам треба порятувати себе. Проблема екології, проблема стресової ситуації і так далі. Це є проблема цілого світу. Це не є проблема тільки в Україні. Але просто українці поки що досить мало споживають, не дивлячись на те, що компанія 20 років на нашому українському ринку з головним офісом у Києві. Знаєте, компанія – це є дуже потужна компанія. Компанія не купує сировини, це є власні плантації. Компанія має один єдиний завод, де виготовляють всі продукти, які компанія розробила до соку. Тому що сік – це як їда, але чим раз тим більше люди потребують мати здоров'я, ефект лікування. І компанія постійно розробляє нові продукти. Що ще є? І зараз у нас вже є розроблені цілі комплекси для лікування серцево-судинних проблем, бо дуже люди з тим стикаються. Є цілий комплекс для лікування проблем суглобових, тобто наших всіх кісток. І це дуже є серйозно, тому що ця проблема суглобова дуже омолодилася. Люди ведуть сидячий спосіб життя. Оці молоді люди, які зараз заробляють на життя комп'ютером, перед комп'ютером сидячий спосіб життя, комп'ютер в свою чергу дає не завжди позитивні, від нього йде енергія, будемо так казати. Тому дуже важливо підтримати здоров'я. Зараз часто люди 40 років приходять з проблемами хребта, ці міжхребцеві рижі, артрози, різноманітні, я не буду перелічувати всіх хворих. А проблема таких, як хворіб, як діабет, це теж дуже є омолоджена проблема. І це на рівні світу рахується епідемія. А це теж появилася ця ситуація через різні ситуації, не тільки в Україні. І тому наша продукція є дуже на часі. Є дуже серйозні комплекси, доступні по ціні кожному українцю. Я про себе можу сказати, що я належу до тої категорії діабетиків. Свого часу, десь ще спадкова ситуація, свого часу я, звичайно, не уявляла собі, наскільки це є серйозно. Але прийшов час, і я собі уявила. І я зараз поділюся з вами тою інформацією, як можна собі зарадити. Мійте, проблема тим, як ми харчуємося, як харчуються наші діти, ми зовсім не встигаємо. І мені здається, що кращого варіанту для того, щоб підтримати здоров'я, це як forever, на нинішній день нема. Тому що тут є велике різноманіття продукції. І основа всіх продуктів, з якими можемо стикнутися, це є алоє. Алоє є безцінне тим, що воно, я вже сказала, нормалізує кислотність. Там є, це є повноцінна їда для кожної клітинки, тому що організм сприймає як свою клітинку. Це є всі мінерали, які кожній клітинці потрібні. Це є всі вітаміни, амінокислоти. Я не буду їх всіх перейменувати, бо я їх всіх не знаю. Це є приблизно 200 компонентів, які є важливі для кожної клітини. І якщо ми їмо лимон, то ми знаємо, там є багато вітаміну С. Якщо ми їмо яблуко, ми теж знаємо, які там є вітаміни. Якщо ми їмо буряк чи якусь іншу, тобто будь-яку їду ми їмо, ми знаємо, що ми їмо для нашого здоров'я, і в першу чергу для того, щоб мати задоволення від їди для нашого шлунку. А тут ми теж можемо їсти конкретно для здоров'я. І тут не йде мова про наповнення нашого шлунку і діставати такого задоволення, як від їди. Значить, компанія випускає кілька видів соку, це
всіх без додатків, чистість. Баночка – це є потрібний, як потрібний термос, тут є літра, алоє, оця м'якоть алоє, з листка алоє. Алоє – це не то алоє, що в нас на вікнах росте, кілька видів є, ну, як не кілька, а багато, порядку 200 видів різних алоє. Одне з них – це є барбаденте, алоє Vera barbadensis violet. Батьківщина цього виду алоє – це є пустелі в Мексиці. І от уявіть собі, що 40 років тому власник компанії Rex Mann, багата людина з великими мільйонними статками, він прийняв рішення, розробив схему розповсюдження цього продукту через мережу, через сітку споживачів, дав можливість кожній людині заробити в компанії на баночку соку. Хто скільки хоче заробити? Хто хоче на 10 баночок соку? Прошу дуже. Хто хоче на одну? Прошу дуже. Хто хоче взагалі не заробляти, бо заробляє більше спосіб? Нема проблем. Стає споживачем. І він розробив цю схему розповсюдження продукту по всьому світу. Ціль була дати людям шанс, неважно, яку ти соціальну позицію в світі займаєш. Чи ти дуже дорослий, чи ти старенький. Це продукція є доступна будь-якій людині. І відносно можливість заробляти в цій компанії гроші. Знаєте, дуже часто я, коли роблю презентації, чую, нас не цікавить заробіток. А я вважаю, що це заробіток всіх має цікавити, тому що нічого нам з неба просто даремно не падає. Якщо ми маємо якусь можливість заробити, то чому нею не скористатися? Тим більше, що ми всі заробляємо, ми всі живемо на зароблені гроші. Значить, основний цей продукт – це алоє. Це як антивірусний, антибактеріальний. Його можна в будь-який момент свого життя будь-кому, новонародженій дитинці, починаючи з капелюх, на язичок, передкормлення. І це, смієте, настільки знімає всякі оці проблеми цих новонароджених діток зі шлунками. Це кормячій мамі, це вагітній жінці, це старенькому, маленькому, молоденькому, неважно якому. Тобто це продукт номер один. Ну так як ми їмо картоплю, як ми там їмо, що там, що кожен день ми їмо, так можна їсти, пити оцей сік, і це буде наш шанс на здоров'я. Звичайно, я починала з цієї баночки, на яку я зовсім не мала грошей, але коли я в кредит мені моя спонсор, яка мене запросила, позичила цю баночку, і коли прийшлося з нею розраховуватися, то я зрозуміла, що мені десь треба взяти на неї ці гроші, і я почала питатися, як я можу тут заробити на другу баночку. І в такий спосіб я почала будувати структуру. І кожний день помаленьку розказуючи іншим, показуючи цю баночку соку, в такий спосіб люди почали споживати, реєструватися. Не всі були в такій ситуації, як я. Тобто цей продукт можна показувати і розказувати про нього будь-коли. Коли ви його зможете про нього розказувати? Не тоді, коли ви прочитаєте відповідь, а тоді, коли самі попробуєте. Оце перший крок для того, щоб можна було кроки до свого здоров'я і поміч і собі фінансово. Компанія ще один такий продукт. Оце дуже люблять мої внуки. Вони як попробували спочатку цей пили, а попробували цей, вже тепер не хочуть мати. З персиком. Це прекрасний, смачнющий продукт, який є добре при всяких шлункових, печінкових проблемах, для шкіри, для підшлункової дуже добре цей продукт є пити. Ну і унікальний продукт, який нема в світі аналогів, це є вже, розумієте, якби то творіння людського розуму. Тому що за рахунок того, що сік дуже активно проникає через всі клітинки, швидко і засвоюється організмом, оця властивість швидкого засвоєння була компанією використана, тому що компанія має надпотужний науковий такий розробний інститут, де компанія собі дозволяє запрошувати дуже таких високого рівня освічених людей, нобелівських лауреатів до розробки наших продуктів. Це не кожна компанія собі дозволяє. І от один з них таких гарних продуктів – це є сік «Свобода». Це є для наших суглобових проблем. Тут є такий чоловічок маленький, він не всім видав. Тобто всі проблеми, які
людина має зі суглобом, вирішується. Знаєте, мені один раз такий старший чоловік сказав, що пити один сік і все, і я буду на всі хвороби, у мене так багато хворіб, і я буду на всі хвороби здоровий. Я кажу, будете пити, довго будете пити. Будете мати більший результат, трошечки попробуйте, не будете мати результату. Ну, все буде залежати від вас. Але я вже зі своїм досвідом знаю, що люди, які попробували, вони п'ють і п'ють, і ще приходять і думають, де взяти гроші. Хтось складає зі своєї пенсії, хтось чекає на якийсь заробіток, а хтось приходить і реєструє інших людей. Ну, і ще одна красуня приїхала з Хмельницька. Ми поаплодуємо, дорога далека. Дякуємо. Олю, доєднуйтеся. Так. Вертаємося до цього продукту. Уже зараз в основі цього продукту наші українські лікарі розробили цілу схему лікування всіх зубкових проблем. І повірте, ця схема вже працює понад 10 років, коли в одному з одній з клінік нашого Києва цей продукт взяли на дослідження, і інші продукти склали комплекс, в який входить і кальцій, і мінерали, натурнін, і риб'ячий жир, оливковий риб'ячий жир і оливкова олія. Мазі, я зараз пару слів про них скажу. І разом з цим зробили такий комплекс лікувальний. Він має лікувальний ефект для наших суглобів. І компанія пішла в Америці на те, що далі, якщо ти береш комплекс, дали ще додаткову знижку на цей курс лікувальний, дали 13% знижки. Це дуже багато, і не кожна компанія робить такі подарунки своїм клієнтам. Ефект, звичайно, є. Ну, люди в нас зараз привикли, ой, я поміняю суглоб. Так, ти поміняєш, ти на якийсь час маєш ефект, тобто ти пройшов цей операційний етап, післяопераційний, але ти маєш інші суглоби. Ну, ми ж не йдемо таким шляхом, щоб міняти всі суглоби. Тобто операція забирає не причину, а вже наслідок. І тому треба добре задуматися, на що є дешевше. Звичайно, харчування, повноцінне харчування з допомогою алоє дає більший ефект. В цей лікувальний комплекс я хочу сказати пару слів про цей продукт. Називалося риб'ячий жир і оливкова олія. Ну, старше покоління, я зараз не знаю, чи малі діти, зараз чи їх батьки примушують, бо це зовсім не смачно пити. Колись продавали риб'ячий жир в аптеці. І я пробувала своїх дітей ними кормити, але я знаю, що вони не хотіли цього пити, бо я сама зі свого дитинства вважала, що це було страшне насильство моєї мами наді мною. І я, звичайно, коли їм там пробувала щось на мусі, вони противилися, і я особливо не заставляла. Пройшли багато років, я зрозуміла, що наскільки це важливий продукт є для наших судин. І це є риб'ячий жир, оливкова олія. Ну, скажіть, чи ми кожного дня купуємо таку повноцінну рибу, будемо казати, дорогу рибу в нас, морська держава, ця країна, так, далеко там до тих запасів риб, і не все це нам є по кишені. Тобто в нашому раціоні цих риб дає оцей повноцінний риб'ячий жир, який дуже є важливий для нашої судинної системи, просто його не споживаємо. Ну, оливку олію, ну, простіше, тому що ми використовуємо до салатів, а тут все це зібрано в капсулці. Капсулка. І це є продукт щоденного вживку, розумієте? Тому що якщо оливку олію, то ми, маючи зелень, не більше її в ліки споживаємо. А коли ми вже мариновані огірки і помідори споживаємо зимою, звичайно, ми вже менше використовуємо оливку олію. А це дуже потрібний продукт для нашої судинної системи, щоб судинки залишалися еластичними, щоб не було в нас оцих проблем, які також дуже омолодилися, це оці інсульти, інфаркти, правильно, особливо інсульти. Раз. Чим старша людина, яка вже трохи поїла всяких лікарств, якщо вона має скачок високого тиску, якийсь організм більш адаптований до тих скачків, вона витримує. А молода, 30 років, тиск піднявся і людини нема. Скільки таких було? І зараз дуже багато, коли молода людина просто є і її вже немає.
зараз я хочу ще сказати про один просто унікальний продукт, який я тут маю, просто дістаю свою реку. Це з'явився супер новий продукт для лікування суглобів, для наших здорових суглобів. Він дуже називається конкретно трьома буквами – МУХ. З англійською це рух. Ну, я думаю, що правильно буде forever рух. Ну, місто хоч тут написано по-англійськи. Ну, є ще і ці налітки, ну, зараз в цій банці нема. Українською мовою це не є проблема. Але це є вже, розумієте, творіння людського розуму. Тобто це є продукт, який працює на наші суглоби і на наші м'язи, на наші зв'язки. Він сприяє відновленню отої суглобової сумки. Причому ефект ми дістає дуже-дуже швидко. Що тут таке дуже надзвичайне є? Ну, по-перше, продукт є сировиною для цього продукту є. Дуже нам відомі дві речі. Це, ну, всі ми знаємо куряче яйце, і ми все знаємо, що шкірку від білка відділяє отака плівочка. Виявляється, вона просто безцінна, яку ми просто викидуємо в смітник. З цієї плівочки компанія бере надзвичайно цінний білок, надзвичайно цінний хондроїтин, глюкозамін і оцю змазку між суглобами, які молодий організм виробляє, це називається гіалуронова хомудова кислота, а в народі ми його називаємо активна. Я просто кажу «на». І оця змазка, молодий організм її виробляє. Чому діти присіли, встали, побігли, скочили? А чому вже, а особливо молоді люди, 30-40 років, маючи сидячу роботу, вже встають, ой, треба розігнутися. Клякають в церкві, кістки тріщать, встають. Це є результат того, що організм вже подав збої. Ну ми ж до них не прослуховуємося. А коли починає розпухати коліно, а коли почали солі відкладатися і починається боліти, бо ще поки відкладається, ми на це особливо, ну, не гарні наші руки. Не відвертаємо уваги, але коли починається боліти, і вже не так легко з ним спратися. Оце є номер один. Знаєте, дуже часто люди, які мають сидячу роботу, йдуть до масажиста, щоб отут, оці м'язи. Це торкається тих людей, які швеї, вони сидять і ще. Це торкається оця проблема зубних лікарів, вони в таких от позах стоять. Це торкається священників, вони теж мають стоячу роботу, бо похорони, хрестини, шлюби, відправи, вони все настоячи відправляють. Тобто це торкається будь-якої людини. Оце ця капсулка тут є, вона вирішує дуже багато проблем. І от перше я вам сказала, в чому така дуже, ну, я такі на зустрічах, коли я проводила, давала інформацію про цей продукт, мені казали, о, то я візьму, тепер буду сушити ті плівочки з цього яйця. Нема проблем, суши, але ти розумієш, скільки ти мусиш насушити тих плівочок, мусиш тих яєць з'їсти, насушити тих плівочок, розболоти в муку і їх з'їсти. Звичайно, це багато, але ще й один момент – нормальне засвоєння. І от для того, щоб отримати засвоєння, щоб організм прийняв, щоб кожна клітинка прийняла ці компоненти, потрібно, щоб воно нормально ставилося. Так? І отут компанія пішла ще на один новизну і запатентувала. Тобто цей продукт має два патенти і рівному його в світі нема. Це є куркума. Куркуму ми всі знаємо, як приправу. І дуже часто лікарі рекомендують, так, допустіть своє життя приправу куркума. Вона виявляється, має дуже гарні компоненти для відновлення отої суглоби. Але є один момент. Не ціла молекула куркуми. Дуже класно, може не виключайте, чи вже люди померзли. Добре, бо мені дуже приємно, коли до мене тут було. Оцей куркумін, виявляється, компонент куркуми, він не так легко засвоюється, тому що молекула куркуміну є дуже велика. І організм, його ту приправу, він дуже трошечки цього засвоюється. От компанія, за рахунок таких сучасних технологій, вона якби перетворила оцю молекулу, змінила її таку
іншу консистенцію, яка стала доступна кожній клітинці нашого організму. І запатентувала це, тобто такого нема. І ефект засвоєння збільшився у 200 разів. Для компанії це було теж дуже, знаєте, вау. Мало того, це той перший продукт, який прийшов випробування клінічне. Тобто це дуже важливо, тобто це є дуже ефективний продукт, який ви можете споживати самі, рекомендувати всім на суглоби. І я вам скажу, якщо ви п'єте сік, Арктичне море, мінерали чи кальцій, що вам дозволяє? Ну, я ще маю дві любимі мазі, які знеболюють. От, знаєте, я мала рік назад, чи то вже два роки, зустріч зі своїми однокласниками, 50 років виявилося тому, як ми закінчили школу. Ну і я прийшла, літаюча, а прийшли бабехи, це всі ми ровесники, з хворі суглоби. Ну і коли появився оцей новий продукт, я їх запросила, розказала, пояснила, розумієте, вони мене побачили, наскільки я змінилася в тому, як я рухаюся. Я бігаю по сходах, щоб ніхто не бачив, тому що ну, бабуся бігає по сходах, а ну ж зашпортуюся і впаду. Розумієте, мені самі цікаво, як я присідаю, я не присідала, я не клякала, була ціла історія мене підняти, як один раз я це зробила. Знаєте, навіть у такі моменти, коли ми робимо якусь спільну десь на якісь програми, спільну фотографію, я раз і присіла. А потім виявилося, не можна піднімати. Ну, а маса то не така вже й маленька, не так легко мене підняти. Зараз я це все абсолютно інакше мене рухається. Боді зовсім я їх позбулася. Абсолютно ніякі, ні на погоду, ні при тому, що як я багато походила. Ну, був такий момент, коли я більше походила, ще якщо з в руки взяла, я знову відчувала своє там бедро, своє пліну. Зараз я цього не відчуваю. Абсолютно. І це настільки ефективно і дуже швидко. Я, ви розумієте, настільки в захопленні від того продукту, що я можу про це дуже багато розказати. Але я дуже хочу, щоб ви якнайбільше цей продукт почали споживати. Це є дуже ефективний новий продукт. Ну і, звичайно, я своїм однокласницям, які нічого того не пили, бо вони дуже стогнали, що вони не мають гроші. Я думаю, не буду я тратити на те, щоб їх переконувати, що тут можна мати гроші. Я думаю, ладно, прийшли взяти цей продукт, беріть, але візьміть ще собі чи ту, чи ту мазь. Ну, деяким я трохи там натиснула, дала їм як пробнички в різні способи, тільки щоб йшли пробувати. І я вам скажу, вже тепер приходять, приводять, і я бачу, як вони приходять. Причому дуже за короткий час, дуже. Тобто це дуже ефективний продукт. Це за рахунок нових технологій, нових можливостей і так далі. Ще є один такий унікальний продукт, який компанія, який появився на нашому світовому ринку, на українському ринку, називається це RG. Я не знаю, як це перекласти з англійської. Хто це може сказати? Аргінін. Аргінін. Еларгінін. Ну, це є в таких стіках доза унодезна. Ну і це я вам скажу, це є малинка, це є чорниця, це є гранат, це є груша, це є червоне вино, ожина, смачнюще. І це є кожний день. І є додана молекула L-аргініну. В молодому організмі не страдають молоді люди отими скачками тиску. А тому що оцей L-аргінін виробляється в організмі. Це є амінокислота. Амінокислота, яка виробляється в організмі. По мірі того, як ми в організмі перестає вироблятися оця амінокислота, оцей L-аргінін починає бракнути, погіршується кровообіг і появляються різні проблеми. З кров'ю йде постачання до кожної клітинки тої клітинки, яка дуже є важлива. І я вам скажу такий один момент. Як то кажуть, Богом задумана людина як? Вона народжується, росте,
А потім, от вже вважається такою границею теоретично, 25 років починається помаленьку спад. Ну, зараз дуже часто, і це було вже навіть у нас в Україні, проведені такі дослідження, коли людина провели такий досвід, нам студенти Київського університету, а готовили ту інформацію для, ну, є таке товариство, світове товариство українців лікарів, і вони періодично збираються в Україні на такі свої зустрічі, діляться досвідом. І от до тої такої події в Україні, до такого зібрання лікарів, українців зі світу, готувалася така інформація. І провели якби дослідження от стан здоров'я молодого покоління. Тобто бралися студенти 18-21 рік. І як виявилося, це в одному в кількох київських вузах, як виявилося, що 18-літні, їхній біологічний стан, ну по метриці 18, а біологічний 24-26. 21-річні це 28-32 роки. Це, ви розумієте, людина ще не має 18 років, а вона вже починається процеси старіння. Тобто організм ще, як то кажуть, не досяг свого піку, а вже пішов на спад. І так задумано, ми так задумані Богом, що ми починаємо процеси старіння. Погіршується, що таке стає? Погіршення кровопостачання. І це, а через рахунок тої ситуації, яку ми маємо навколишню, ці процеси дуже швидшуються. Зумієте, якщо студенти їдять оцю швидку їжу, курять, п'ють, ще там щось, ну це ж не, це вже мама вже цього не може так проконтролювати. Вони ж йдуть з дому за батьківські гроші брати своє здоров'я. Мама це вже, ой, прошу, сідайте, будь ласка, запросите ближче. Можете отут собі сісти, тут є місця. Сідайте ближче, сідайте. Дякую, що добрі. Так. На всі питання, які вас будуть хвилювати, я після зустрічі дам вам відповідь. І от оцей продукт, від, що він робить? Це теж не має значення, скільки вам робить. Ну, дітям я, звичайно, даю. Хоч мої внучки інколи просяться. Якщо вони, я знаю, мають там і гімнастику, і ще там щось, я, звичайно, їм трошечки доколочую, до соку, і вони задоволені, щасливі від бабусі. Значить, я вже сказала, що воно смачне за рахунок тих основ, яка. Тобто це не є якась хімічна пустушка, а це основа того продукту, це є натуральна основа. І тут є той стік. Я особисто я ділю цей стік на два рази. Тобто оцей мішочок є на 60 днів. Ви можете курс собі зробити, маєте можливість пити це постійно. Як ви собі самі, як ви відчуєте? Це є так, той продукт, який нормалізує ваш тиск, як оцей артеріальний тиск. І це є насправді дуже ефективно. Дуже ефективно. Кажуть, що ці проблеми вже людина почав скакати тиск, вони не вирішуються. Вони вирішуються. Я можу ствердно говорити, як ти вже мав один раз гіпертонічний тиск, будеш його мати, він буде повторюватися. Тобто, якщо ти вже захворів на гіпертонію, що вона не лікується. Медицина пропонує кожного дня пити там якісь таблеточки для того, щоб тримати в тонусі твій тиск нормі. А оце нормалізує тиск. І ще мені хочеться про один дуже унікальний продукт сказати. Це оцей. Бачите, оцей набір. Ну, ви бачите, це є ну, по-українськи S9, по-англійськи C9. Тобто це є очистка організму. Ну, всі ви мені скажете, на якісь свята, на Новий рік, на цей. Чи інші, чи навіть ви маєте гостей в хаті приймати, що ви робите? Ну, по крайній мірі, замітайте хату. Ну, старайтеся, щоб в хаті получилось, бо у вас мають прийти гості. Якщо у вас ще якась подія, ви теж, ви все одно миєте вікна, ну хай раз в рік, але мийте, ви берете ці залізки. От тепер скажіть, коли ви чистили свій організм, чи взагалі ви його чистили? Чи тільки туди щось ковтали? У більшості ковтали. Розумієте, тепер чим раз тим більше люди задумуються над тим, що організм треба якось почистити. Ну,
є різні методи. Це є метод голодання. Тоді організм не дістає зовнішньої їди, він починає за рахунок своїх ресурсів виділяти шлаки. І це. Люди п'ють воду, голодають і по 40 днів. Я знаю таких людей. Ну, це не кожен, а це рішиться. Для того, це дає таке очищення. Є дуже часто в санаторіях пропонують всякі очищення кишківника з допомогою всяких мінеральних вод, трав через всякі клізми. Ну, я вам скажу, це найгірша процедура, яка може наприклад, зі мною, тортура, клізма. Це дуже неприємна процедура. І я, знаєте, дуже є багато людей, які люблять їздити в санаторій. От я там почистився, віддихнув, попив водички і я приїхав здоровий. Я ніколи не їздила в санаторій для того, щоб почиститися. Бо як я собі уявляла ці процедури, вони мені не були комфортні. Є природні водички, там, нафтуси і так далі, вони дають ефект очищення. Розумієте? А який ефект дає сікалоє, це я вам скажу, це можна збагнути тільки тоді, коли ви почнете пити очищення програму. І от компанія за допомогою найвідоміших у світі дієтологів розробила програму на 9 днів очищення. Це є перший крок. Зараз дуже багато молодих людей з порушенням обміну речовин. Порушення обміну – це є надлишкова вага, це наші судини, це наші суглоби, в першу чергу. Люди старшого віку – це лишніх кілограм, це є відчування на наших суглобах. І от очистка має війти в життя кожної людини, кожної. Розумієте? І це є очистка, ця програма є дуже комфортною. Комфортна вона в чому? Що не треба якихось спеціальних умов, не треба їхати в санаторій, не треба йти в відпустку, щоб провести цю очистку. Єдине, що я завжди кажу, сплануйте собі почати очистку в суботу, щоб ви мали, чи в п'ятницю, в суботу, неділю, щоб ви мали один-два вихідних дні, і щоб ви могли собі організувати так, як ви його хочете, щоб не йти на роботу. Ну і ще дуже важливо 9 днів, щоб у вас не було ні днів народження, ні весілля, тобто щоб ви насправді спланували собі тих 9 днів і пройшли це очищення. Компанія подбала для того, щоб абсолютно людина не мала проблем, як це зробити. Тут є така книжечка, розумієте, неважно, якою мовою ви володієте, тут є рисунки. Вони настільки зрозумілі, що навіть діти, які зовсім не вміють читати, все розуміють. Ну, а ми дорослі, то завтра собі дамо раду. Тобто це є книжечка, в якій є за допомогою інформації, за допомогою малюнків. І ви дуже ж розумієте, як це пити. Що сюди входить? От входить дві баночки соку. Всі бачать, дві баночки. Сюди входить ще один такий, витягнути. Ще такий один продукт, який називається коктейль. Це теж мій любимий продукт. Дякую. Дві баночки соку, так. Коктейль. Це коктейль, це їда. Ну, ви знаєте, сухе молочко, дуже багато мамочок використовують, вже немає зловного молочка. Чи щоб швидко приготувати дитинці їсти, використовують різні суміші. Одна з таких сумішей – це є для будь-якої дитинки. Ну, в моїй практиці, вже як дитинка починає докормлюватися, я вже своїх внучок докормлювала, і от я знаю за моєю рекомендацією, інші докормлюють. Тобто це є продукт харчування. Тут є дуже вигляді порошочку, смачного, збалансована формула. Білки, вуглеводи, жири, вітаміни, мінерали. Легко засвоїти. Цей продукт особливо люди, які після тяжких операцій не можуть їсти. Можуть розвести на воді, на сочку, на будь-чому, на діткам, ну от мої внучки, вони обожують на молодці цей коктейль. Особливо добре відпустку брати, коли діти, як їдуть на море, жара, не хочуть щось з'їсти, то їм розколотив, ти знаєш, вони ситі, дістають енергію і нема лишніх калорій. Тут нема калорій, все збалансовано. І от в очистку входить отака їда, повноцінна їда для кожної вашої дитини. І ще сюди входить, бо за схемою є обов'язково це, перед тим, як ти починаєш програму очищення, ти маєш себе зміряти, які розміри ти будеш мати після, тобто ти мусиш мати результат. Щоб ти не починав,
ти мусиш мати результат. І коли ти себе поміряв, і коли після 9 днів ти зменшився в об'ємі на 11 сантиметрів, ви знаєте, яка це? Який це стимул? Бажання, появляється легкість. Враховуйте, що очистка, розумієте, вона виводить жир з твого організму. І якщо ти скинув вагу в результаті 9 днів, ти скинув вагу на 3 кілограми, то ти в об'ємі серйозно зменшився, тому що жир дуже легкий. Але ти дістав енергію, дістав силу. Очищення проходить на клітинному рівні. Іде очищення в перших 2 дні, йде очищення твого травного шляху, тобто кишківним іде очищення, йде на судинному рівні, виводиться все те, то, що ми собі накопичили, і воно не є в користь нашому організму. От ви себе замірили відповідно до інструкції, яку вижити. І от ще тут є одна така чарівна коробочка, але її треба відкрити. Хтось має якийсь ножичок, щоб допомогти розрізати легенько. А от є, є. Так, дякую. Не надо. Чо ні? Не надо відкривати, не надо. Як я людям покажу, що тут не є? Не надо, Оль, не надо. Чому не можна? Тут все закрито, запечатано, Ксенчо. Не, так, не надо, нам це здавати на. Ну ви знесте на склад, і хтось купить, і ніяких проблем не буде. Я вам поміняю свою. Ви вам вальову. Добре. Дякую. Значить, тут нема проблем, це просто, ну це нормально, що воно закрите, але людей не буде підозри, тому що таку пластинку не так легко зробити. Тут все герметично закрито. Значить, дивіться, компанія подбала ще й за зручність. От ви перші 2 дні почали очистити. Перші 2 дні ви по схемі п'єте сік, а потім ви п'єте його один раз тільки зранку. А перші 2 дні ви п'єте 4 рази. І ви йдете на роботу, кинули собі кусочок такої пластинки, бо це є один день, 2 дні, 3. А таких є 3 пластинки. Тобто ви маєте зручність. І от ви починаєте день. От перший день. Сніданок, обід і вечеря. І що сюди входить? От тут, бачите, такі капсулки. Вони 3 рази на день потрібні. Це є гарсінія. Гарсінія, вона, це витяги з плодів гарсінії камбоджійської. Це є той продукт, який активізує роботу підшлункової. Всі наші надлишки жирів і наші проблеми дуже багато. Це порушення обміну, це є вже ненормальне функціонування нашої підшлункової. От гарсінія, тут ще вона доданий хром і активізує її роботу. І ми її п'ємо по схемі. Я в книжці не малюю. Ще тут, бачите, 2 рази в день ви п'єте оцей надзвичайний продукт. У мене дуже багато жіночок, отаких після 35, які хочуть мати енергію, силу і стрункість, і не хворіти, купують собі цей новий продукт, який називається терм. Спалювач жиру. Що це є? Розчиплювач жиру, спалювач, як хочете. Це є витяги з зерен зеленої кави. Це є витяги з листя зеленого чаю. Це є витяги з малини, нашої звичайної кетони малини, і це є витяги з гуарани. І от оце це сприяє тому, що оцей внутрішній жир, бо як ми починається порушення обміну, починають наші органи обростати жиром. І спочатку це не видно на жінок, а потім тут з'являються такі соціальні накопичення. Ну, Валя мене не бачила, тому 10 років. І в мене таке було відчуття, що я ніколи з оцим накопиченням не розслідуючися, розумієте? Я вважала, що це вже так буде. Ну, я так не дуже дбала за свою красу, мені важливо було здорове бути. Ну, я, звичайно, мені оце заважало. Ну, коли появився оцей термін продукт і оця очистка, звичайно, я знову один, коли я її попробувала, відчула, які відбулися зі мною зміни. Тут є багато людей, які бачать впродовж років, які відбуваються зі мною зміни. Знаєте, метрика, які не зміниш, роки набуваються, а мої енергія, здоров'я і все решта вертається назад до, будемо казати, до юності. Бо я собі, мені дуже подобається бути молодою, внутрішньою. І от ви собі розпочали.
тижнями. І перші два дні треба пам'ятати, що ви не їсте звичайну їсту, то ви не їсте бульби, зупи, борщу, каші. Ви їсте тільки яблуко можете з'їсти. В книжці написано огірок, яблуко, там ще якісь такі некалорійні продукти. Але чесно вам скажу, їсти не хочеться. І от є ще один новий продукт, який називається файбер. Це є очищення кишківника. Всі люди, які мають проблеми з кишківником, а їх є багато, вони зразу їх не відчувають. Тобто це профілактика нашого кишківника. Його можна не обов'язково з очисткою пити. Його раз в рік собі можна для себе пропити. Що це є? Це є отакий порошочок в такому стіку. Ви розчиняєте на воду і ви без кольору і без смаку. А це є, знову, за рахунок технології, це є клітковина з чотирьох злаків. І працює вона ваша, по-перше, вона розбухає і забирає всі ті токсини, і починається очищення. А сіль допомагає це, якщо кажемо, вивести. Так. І розумієте, це теж унікальний продукт. Ну, по-перше, він зручний. От ви собі взяли, відірвали кусочок і пішли. Тобто, за рахунок цих новин, очистка стала дуже зручна для будь-якої людини. Я вам скажу, зараз 14-річні, 15-річні, особливо дівчатка. Розумієте, от весною я живу дуже близько від школи, і я бачу, коли починається тепло весною, вони роздягаються, і вони вже всі з целулітами. Дівчинці, 14 років, ви всі з цим стикалися, ви всі це бачите. Для дівчинки це, ну поки вона ще дівчина, це не особливо. А коли вона вже має 20 років, їй вже це, а це вже процес далеко пішов. Целуліт – це є погано. Не тому, що він не красивий, а тому, що це вже є серйозні зміни в організмі. І от це очистки я пропоную зараз дівчаткам, особливо от в тому перехідному віці. 12, 13, 14. Всі наші діти, ну зараз дуже рідко яка мама підніме руку і скаже, що моя дитина не приймала антибіотик. Діти приймали антибіотики. Кожен антибіотик залишає слід. Ми їмо м'ясо з антибіотиками, ну і багато речей їмо, і ми не контролюємо, що ми їмо. Але це все йде не зовсім в користь нашому здоров'ю. І тому оця наша фореверська продукція є дуже ефективна при наших різних проблемах зі здоров'ям. І якщо до мене звертаються з люди, з дуже серйозно, я не є лікар за фахом, але я маю досвід. До мене звертаються люди з дуже серйозними проблемами здоров'я, дуже серйозними. Звичайно, я не збираюся їх лікувати. Але є напрацювання лікарів, є рекомендації лікарів. Я завжди кажу, ви знаєте, є в нас отака рекомендація. І повірте, що в кожну рекомендацію для лікування, для зміни здоров'я входить очистка. Буває так, що людина не готова зараз взяти. Ну, по-перше, це більше треба грошей заплатити. Не готова зараз. Я кажу, знаєте, особливо, коли люди мають гострі такі форми, чи там суглобові, очистка на той момент не є на часі. Я кажу, починайте пити оцей продукт, це те, що є по схемі, при різних захворюваннях, а потім ми робимо перерву, чи через 3 тижні, ви самі мені зголошуєте, але сплануйте собі купити очищення. Не важно, скільки вам років, не важно. У мене є жінки, які брали очистки 80 років, і більше, як 80 років, і при дуже тяжких захворюваннях. І завжди це було в користь. Завжди. І тому я кожну людині рекомендую, я завжди даю повну інформацію. Я не дивлюся, що це дорого, чи та людина купить, чи ні. Я їй все пишу на листочку, бо говорити це одне. Людина щось почула, щось не почула. А я їй це все записую і кажу, будь ласочка, сплануйте собі з цією продукцією оздоровлення, сплануйте. Результат ви будете мати, 100% будете мати. І ви мені про це скажете, які. Бо знаєте, люди кажуть, а ви даєте гарантію. Ну я ж не можу дати гарантію. Ти даєш собі гарантію. Я бувало приймаю рішення, даю гарантію, і потім сама собі якусь гарантію даю. Я при певній ситуації я можу це змінити, тобто не можу я дати гарантію. Але я можу дати гарантію в чому, що це є не пустушка, що це є якісна продукція.
І якщо оперувати порівняннями, що в аптеці, що у Форевері, то тут в нас є це дешевше, набагато дешевше, це є натуральне, воно дає ефект. Тільки якщо ти випив таблетку, ти можеш зразу почути результат. От болять коліна. Ви купуєте по рекомендації лікаря якийсь продукт в аптеці. Він вам знімає біль. Але до того продукту є на двох сторінках написано протидія. Чесно, ми їх не читаємо. Ми щасливі, що на цей момент нам зняли біль. А коли ми там потім через якийсь час читаємо, що появляється в нас побічні так звані дії, ну ми це тяжко пов'язуємо з тим продуктом, який ми пили з аптеки. Все те, що для суглобів, це є приводить, якщо ми це є руйнація печінки, і результат приводить до раку. Розумієте, моя мама пройшла цю дорогу. Я пам'ятаю її з молодості, її вивели суглоби. І як вона маленькими дозами пила, щоб зняти біль, вона не могла їх припад, не було Forever. І я йду її слідами. Тільки мама мала там, наприклад, 40 років проблеми зі здоров'ям суглобів, а я вже їх починала мати в 30. Тобто з випередження. Дякую. До побачення. І розумієте, є такі різні ситуації, коли людина не готова вже в цей момент прийняти рішення. Але моє завдання і ваше, тих, хто цією інформацією володіє, давайте людям цю можливість. Давайте їм можливість змінити своє життя. Ну і мені ще дуже зараз багато молодих людей, які з порушення обміну приводить до великої ваги, надмірної, молодих, жіночок. Це дуже є небезпечно. Є ще в нас один такий комплекс, це вже є програма на 15 днів, і це є програма схуднення. Вона всіх жінок торкається. Бабці, які мають своїх внучок і хочуть схуднути, пропонуйте це. Це ті самі продукти, що в очистці, тільки ти за тою самою схемою п'єш, тільки не то 15 днів, а це на день. Єдине, що я забула сказати, при очистці перші два дні ви їсте зупи і каші. А з третьої до дев'ятої ви їсте і зупу, і борщ, і кашу, і бульбу, і хліб, тільки рахуєте калорії. В книжці є розписані, які продукти мають скільки калорій. Меню, навіть рецепти є написані, правда, американські, індюшку, стейк, зініш, що там. Ну, зараз пора така, що дуже легко проводити очистку, тому що є салати, вони не калорійні, вони смачні, вони не мають калорій. Тобто тут важливо, коли йде очистка організму, це є дуже велика робота з кожною вашою клітиною. Соку алоє, він працює зовсім по-іншому. І тут не можна, розумієте, нехтувати, тому що коли в час очищення починаються дуже активні процеси, очищуються ваші судинки. Оці солі, які відкладають собі по хребті, вони в нас всі відкладаються, іде процес. Дуже часто рух по судинках, ви навіть це відчуваєте. От я пам'ятаю першу свою очистку, мені здалося, що моя голова розвалиться. Мені здалося, що я маю такий тиск, що я просто це. Я міряю тиск, там тиск нормальний. А це йшла робота на капілярному рівні з кожною моєю, розумієте, десь клітинкою. І якщо цей продукт після очистки ми поп'ємо, ми маємо гарантію відновлення, серйозного відновлення кровообігу до кожного нашої клітинки. І тому оці речі, як ви хочете бути здоровим, ви тут знайдете. От ще є один унікальний продукт, якого зараз немає на світовому ринку. Компанія пішла ще далі, вона ще запропонувала нам новіший продукт. Його, правда, ще в Україні нема, але в світі він з'явився. Пробіотик. Розумієте? Уже зараз наші лікарі виписують антибіотики, пропонують пробіотики. Ну там лін, ще не лін, а як це називається? Лінекс. Хто скаже? Лінекс. Лінекс, лінекс. Ну, в Харкові є інститут мікробіології, і вони брали наш пробіотик на дослідження. Вони були в шоці від того, що тут всі бактерії живі. За унікальною технологією живі бактерії, 6 штамів, вони в капсулах з трьома слоями, як проходить це по травленню,
попадає в агресивне середовище шлунку, кислота і так далі, по черзі розчиняється кожна оболочка. І останнє, там, де потрібно, в товстому кишківнику, де множаться ці живі бактерії, які сприяють травленню, засвоєнню і здоров'ю. І сік цього, як ґрунт, на якому множаться ці бактерії. Тому сік, якщо ви вже почали його споживати, старайтеся його не залишити поза увагою. І кожен раз ви можете собі щось долучити для підтримки здоров'я вам і вашим дітям. І що я ще хочу сказати про, бо теж, напевне, ви всі знаєте, з тих, що прийшли, про такий продукт, який теж є унікальний на українському ринку, кардіохелс. Ну, хто має мамів, там, своїх рідних, там, сестер, сердечників, так? І ви знаєте, що лікарі рекомендують весною, особливо, бо з зими наше сердечко виходить, зміни, якби завжди в гіршому стані. Тобто зима для нашого серця – це мало світла. Тут дуже багато факторів, які погіршують цю ситуацію серця. Тобто воно ослаблюється. І весною ми відчуваємо виснаження організму, ми відчуваємо брак вітамінів. І наші лікарі нам по карбоксилазу, гукола і групу вітаміну В, гукола, які шалено болючі. А тут є це в стіках, вся група вітаміну В. І кюензим 10, оцей фермент, який теж виробляється нашим організмом, але до якогось моменту, поки ми процеси не починають старіти. І тут група вітаміну В. Ви знаєте, це така ефективна підтримка нашого серця. Ой, на моєму досвіді це було стільки разів, коли, розумієте, миттєва дія. От людина якось втрачає все. Ну, навіть зі мною був такий випадок, коли я почула Свєти Павленко останні слова і вже ми її тіряємо від того, коли ми вертаємося, ми її, мене тіряємо. Розумієте, звичайні страшні слова. І коли я ще останню хвилину, поки я ще можу говорити, кажу, що це є в моїй сумці, відкрийте і знайдіть. Так, ви мене не потеряли. І оце мене вернуло до життя. Оцей стік, який тут є, таких 30. Оце є, в мене завжди тепер є з собою сумці. Для мене або для когось. Розумієте? Оце є просто надзвичайний продукт для підтримки серця. Не тільки серця, але в першу чергу серця. За рахунок того Q-Enzyme 10. Знаєте, на водичку розколоти, воно смачне. І тут є куркума. Тут є це. Є багато тих речей, які є дуже важливі для нашого здоров'я. І це зручно, бо знову кину в торбинку чи десь, і ти можеш мати це з собою. Я можу це ще багато часу про це розказувати, але я думаю, що ви вже втомилися. Я єдине, що хочу сказати, ну, передати іншим словом, я хочу ще сказати, як це купити. Я починала з того, що тут можна заробити гроші. Можна заробляти гроші так, як я заробляю, бо я ніде інше вже не працюю, я тільки тут працюю. І моя робота полягає в тому, щоб давати людям інформацію, зареєструвати, і за цю роботу мені компанія платить винагороду відсотків від обороту. Скільки я за місяць захотіла розказати, скільки людей викупили за то, за рахунок цього мені компанія мені виплачує так звані бонуси. Регулярно, до 15 числа. За мої 16 років ні одного разу не було такого випадку, щоб компанія затримала виплати. Гроші мені приходять на рахунок. Зараз в Україні є ще унікальніший варіант, коли гроші можуть на вашому рахунку зберігатися в компанії. І ви можете за ці гроші купувати собі продукти. Я зараз вам скажу, як це відбувається. І я вам скажу. Мало того, компанія до 15 числа розраховується з усіма на рівні світу, з усіма дистриб'юторами, а їх є більше, як 10 мільйонів у нашому. Це є компанія Forever, має найбільше дистриб'юторів, так званих, у світі, як порівняно з іншими такого типу компаніями. Це теж про щось говорить. І компанія ще такий один нюанс. Ти один раз зареєструвався. Реєстрація не безкоштовна.
Ти не маєш ніяких обов'язків, але ти маєш шанс купуватися знижкою. І тому моя ціль – реєструвати людей, щоб вони ставали клієнтами компанії. Розумієте, коли я людині це пропоную, той чи інший продукт, людина каже, я не буду реєструватися, я собі у вас куплю, нема проблем. Ви купите у мене по роздрібній ціні. Компанія пропонує три ціни. Роздрібну ціну, знижку 15%, коли ти реєструєшся, і оптову ціну. Оптова ціна 30% і плюс бонус. А бонус вже може бути різний, а оптова є для всіх. І ти маєш шанс купувати продукцію зі знижкою 30% плюс бонусом. Якщо перший бонус – це 37%. І це є дуже гарна знижка, постійна знижка. Вона не має якихось причин, щоб компанія від вас цю знижку відібрала. Ви протягом 3 років, за останніми змінами в політиці компанії, протягом 3 років маєте цю знижку. Якщо ви хоч один раз візьмете цю продукцію протягом 3 років, компанія далі ще на 3 роки продовжує цю знижку, тобто ви один раз її мусите підтвердити. І перший крок для того, щоб купити цю продукцію, я пропоную зареєструватися. Людина не хоче, купує в мене по роздрібній ціні. Різниця між оптовою ціною, тобто знижкою 30%, і роздрібною 43%. І я людині кажу, ти купуєш в мене, це моя робота, оці гроші я заробляю від тебе. А якщо ти зареєструєшся, ти купуєш не в мене, а в компанію. І це вже компанія мені платить, не ти, а компанія мені платить за те, що я тобі розповіла, зареєструвала і тобі буду надавати інформацію. Але ще одна є важлива перевага. Як ти зареєстрований, ти став клієнт компанії, ти маєш право на акції. А компанія тепер постійно проводить різні акції, дуже цікаві акції. І люди дуже чим раз тим більше тими акціями користуються. І буває так, що клієнти дзвонять, ви там не знаєте, яка буде акція? На жаль, я їх не знаю, але я кажу, ну почекайте, мусить бути якась акція. І люди вже чекають на ту акцію. І це дуже вигідно і компанії, і людям. Ну, компанія входить в нашу ситуацію. Ще візьміть до уваги один нюанс. Курс долара у нас 21. Дякувати Богу. Курс у Канторі вже більше 28. Кожен день прошу, а компанія не змінила курс, тому що це знову є людям навантаження. Тобто насправді це є тим, здавалося, дрібниці, але вони дуже важливі для людей. І тому я даю ще одну перевагу. Ти при реєстрації маєш знижку 15%. І ти купуєш собі в компанії з 15%. Це ти відсотку знижку. Компанія тобі дає 2 місяці. Ти як клієнт протягом 2 місяців можеш прийти на знижку 30% і плюс бонус. Вмієте? Будь-які 2 місяці. Ти мусиш зробити оборот за 2 місяці, 9 і, ну, більше трошки, 9 тисяч гривень. Ти можеш ще один варіант вибрати. Ти можеш стартувати наборами. У нас є 6-8, здається, наборів. Якщо компанія пропонує тобі набори, то ти можеш з тими наборами стартувати, і на кожному наборі є ще додаткова знижка. І тому, як ти реєструєшся, ти маєш 15% і плюс знижка 13% на наборі, тобто ти зразу стартуєш з 28% знижки. І ти вже наступна твоя покупка, якщо ти так стартував, ти маєш наступну покупку, вже всі решта покупки, ти маєш знижку 30% плюс бонус. І ще тут один важливий момент. Коли ти прийняв таке рішення стартувати, і ти вийшов на цю знижку 30%, ти маєш право реєструвати людей. І отут ти можеш заробити собі додаткову копійку. Ти можеш від кожної зареєстрованої людини, від компанії, отримати 22%. І оце ті ваші гроші, за які піде ще додаткова знижка, коли ви собі купуєте продукцію. Але це саме тоді ця знижка додаткова, коли ви зареєстрували
одну чи дві чи скільки людей. Я завжди скажу тим жіночкам, які є на пенсії. Ви можете один раз, звичайно, вам треба пройти той шлях, але потім ви можете в місяць привезти одну людину. Для того, щоб мати ще додаткову знижку. Зрозумієте, як от людина, зрозумієте, наші пенсіонери не мусять вже зовсім безнадійних людей привезти. Вони ж мають родичів, багатих, і бідних, і всяких, але і тепер і багаті, і бідні мають однакові проблеми. Тільки ті бідні не можуть собі купити куревер, а багаті шукають, де його купити. Я вже завершу. Так що, розумієте, я завжди людей переконую, що їм треба зареєструватися. Ну і якщо сьогодні з тих, хто перший раз тут є, приймає рішення про реєстрацію, то, звичайно, від мене буде ще додаткова знижка. Для того, щоб ви, ну так, за рахунок того, що ви сюди прийшли, щоб ви захотіли прийти, послухати мене. Якщо буде якісь питання, будь ласочка, задавайте їх після зустрічі. Я звідси не коментую, тобто ви можете всі проблеми, питання мені задати. Кому я маю передати слово? Зараз я вам скажу дякую. Я передаю нашому директору. Пане Олексію, а слово. Дуже дякую. Дуже дякую. Дякую. Я справилася з завданням. Вам було цікаво, тому що я дякую. Уряд компанії «Очень много лет» і «Большой очень опыт». Я хочу сказати так, що сьогодні ми зробили спеціальну скидку. Якщо ви сьогодні приобретаєте продукт, ви можете приобрести за этим столом, разнести заказ, все, кто сегодня покупает из новичков, тот, кто регистрируется, будет дополнительно еще 10% скидка. Только сегодня, только сейчас. А сейчас я хочу представить одного молодого человека, который когда-то, мы давно знаем друг друга, и он поехал первый раз для того, чтобы посмотреть на компанию, на ее размах, в Лондон посмотреть, на глобальное ралли. И вот в Лондоне он тогда увидел и заразился вот этой идеей, когда он увидел возможности и то, что бизнес является международным, и можно зарабатывать большие деньги, и не просто вот такие деньги, когда можно там покупать с большой скидкой продукцию, а можно зарабатывать уже серьезные большие деньги. И тогда он заразился, он живет в Херсоне, и после этого он начал планомерно строить свой бизнес. И прошло сколько? 4 года, да, Миша? 14-го года, да? 4 года. И встречайте, Михаил Бронский, который занимается большим лидером нашей компании. Ну, во-первых, в этом городе я впервые. Спасибо большое компании, потому что я просчитал недавно, за последние где-то 5 лет, я уже не то что по Украине попутешествовал, посетил уже больше 25 стран. То есть не 25 раз за границу выезжал, да, а 25 стран посетил. И, ну, наверное, большая половина из них это абсолютно бесплатные поездки за счет компании, полностью проплачены. Чему я это говорю, если в вашем окружении есть люди, которые хотели бы путешествовать, или, может, вы не хотите где-то поехать. То есть здесь это возможно, и компания дает постоянно для новых людей новые какие-то программы, как можно новый человек подключился, сделал несложные там обороты какие-то, заработал себе деньги и получил бесплатно поездку. Например, в Европу. Мы недавно отдыхали в Польше. Ну, как бы за свои деньги я не думаю, что я поехал в такое путешествие. Когда я познакомился с компанией, я вам скажу, я занимался предпринимательством, и я искал возможность дополнительного дохода. Здесь есть люди вообще, которых дополнительный доход интересует? Дополнительный. Или у всех, кто есть, деньги не надо? Богатые, обеспеченные. А скажите, в вашем городе какой доход средний у людей? Ну, зарплаты какие? Зарплата средняя. Сколько? 300-500 долларов, тысяч. Сколько? Ну, сколько? 150. 150 долларов. Это сколько? Это 4 тысячи, да? 3,5?
3-3,5 тысячи гривен зарплата. Почему? Я когда начал делать анализ вот этого предпринимательства, насколько вообще оно будет людям интересно в нашей стране. Первое, то, что я увидел, то есть люди, которые работают за сегодня за 3-4 тысячи гривен, в Херсоне примерно так же, тоже 3-4-5 тысяч гривен максимум. То есть есть кто 10, но это молодежь, они там чего-то крутятся, зарабатывают. В основном там 3-4 тысячи это зарплата. И сегодня, благодаря этой компании, можно создать себе дополнительный доход еще там 3-4 тысячи. Это было бы интересно кому-то, если я покажу просто кратко, как это можно сделать. То есть мне что понравилось, здесь четко все просчитано, здесь нет лотереи, здесь нет такого, знаете, этому повезло, этому не повезло. Есть определенный алгоритм, если вы его выполняете, вы гарантированно получаете результат. Когда я начал знакомиться с компанией, я задумался, кто в моем окружении слышал про Алоэ? Слышали вообще у вас кто-то про Алоэ? Вы знаете про Алоэ? Слышали, да, что-то? Так вот, вся продукция на основе Алоэ. То есть это уже хорошо, да? И я начал анализировать, кому может быть нужна эта продукция, то есть спрос, да, элементарно. У вас есть люди, у кого проблема с суставами? Вы знаете кого-то, у кого больные колени, локти? Да? Вы знаете кого-то, у кого детки есть, детки, у кого быстро растут? Вот быстро, да, вот растет ребенок, и сколиоз у деток там. Да? То есть вот этот сок очень помогает деткам тоже при формировании. Когда формируется скелет, его, да, если ребенок быстро растет, то есть вот тоже рекомендуют пить этот сок. Люди, у кого проблема с суставами, то есть вот у меня в семье, бабушка моя, я ей привез вот эту баночку, желтый сок, и на второй месяц уже вот эту баночку. Уже через 15-20 дней, когда она пила этот сок, у нее, по-моему, 1,5-2 года болело колено, она его согнуть не могла. То есть она начала его сгибать. То есть не то, что полностью все прошло, но она начала видеть результаты, как этот продукт работает. Когда она допила вторую баночку, знаете, что она мне сказала? Как вы думаете? Привези еще одну. Привези еще одну. И я ей сказал, давайте покажу, как ты можешь сама себе заказывать, покупать, то есть, чтобы я тебе не возил. То есть, и когда я начал пить вот этот сок, у меня прошла за первые 3 недели изжога. Вы знаете кого-то, у кого проблемы с желудком? Кто страдает от изжоги? То есть кто страдает от избыточного веса? Знаете таких людей? То есть даже врачи говорят, вот этот сок, хотя бы если вы пьете хотя бы 3 месяца, то есть восстанавливает потихонечку правильный обмен веществ. То есть почему у людей там избыточный вес? Мы не берем какие-то серьезные заболевания. То есть из-за неправильного обмена веществ. Слышали такое? То есть вот этот сок, он потихонечку восстанавливает это все. То есть если за 2-3 месяца человек начнет немножко в объемах уходить, да, у меня в течение 1,5 месяца сон наладился. То есть у кого проблема с туалетом, да, то есть... Болезни, проблемы, о которых люди не говорят, но многие люди страдают. То есть в течение там, месяца, может полтора максимум, налаживается это все. То есть что я увидел? Есть определенный какой-то продукт, продукция, да, которая реально сама себя продает. То есть люди, которые ее попробуют, они видят, что им хорошо от этого. То есть и что они делают? Они хотят еще раз купить ее, да? То есть вы знаете кого-то, кто чистит зубы? Знаете таких людей? Кто мыл голову хотя бы на этой неделе? То есть есть такие люди. Так вот, здесь есть целая линейка продукции по личной гигиене. То есть и зубы почистить, и голову помыть, и мыло жидкое, причем настолько оно классное, что его можно и деток купать новорожденных, и шампунь здесь идет, так как компания «Монополист» по выращиванию алоэ, в каждую продукцию минимум от 30 до 99% заложено алоэ. И взять тот же шампунь-кондиционер, он идет лечебный. То есть вы им пользуетесь, и алоэ восстанавливает луковицу волосы. То есть кто знает женщин, у которых проблемы с волосами? То есть если вы им порекомендуете лечебный продукт на алоэ, они могут заинтересоваться? Или да, или нет, правда? То есть, ну, если они заинтересуются, попробуют и увидят результат, будут они этим дальше пользоваться? Порекомендуют ли они кому-то еще это? Понимаете, то есть я начал так анализировать. То есть у кого у меня в окружении, когда я начал заниматься, у меня еще детей не было, думаю, у кого есть дети? То есть какие мамочки детям покупают детские витамины? Да все покупают, правильно, там с определенного возраста. Ценовая политика, детские витамины. Очень просто. Сколько сейчас опт? Пятнашка. 15% скидка. То есть смотрите, заполнив анкету, да, вот о чем вот Ольга говорила. Анкета заполняется бесплатно. Видно, да? Видно все? Или не очень? Заполнив, вы сразу получаете 15% скидку. То есть сразу можно взять это с 15% скидкой, заполнив просто бесплатную анкету. Цена 120 таблеток натуральные витамины в районе 300 гривен.
Если вы пойдете сейчас, выйдете в аптеку и спросите, скажите мне, нормальные натуральные витамины сколько стоят? То есть вам там скажут, 60 таблеток 350-400 гривен стоят. То есть вы купите 60 таблеток за 350 гривен или лучше купить 120 таблеток за 300 гривен? Ну все, математика простая. То же самое можно отнести к личной гигиене. У нас есть паспорт? Нет. Ну такой вот тюбик, да, примерно, зубной пасты. И в чем преимущество? Если вы говорите правду, что вы знаете людей, которые чистят зубы, значит, скорее всего, они на нее тратят деньги. Правда? То есть чем, в чем вообще идея этой пасты? Первое, она лечебная. То есть у меня лично была проблема с кровотечением бёсен. Есть такие люди? То есть вот эта паста, здесь очень большой процент алоэ и прополис. 3 недели, но это максимум 3 недели, до месяца. Пародонтоз, пародонтит, кровотечение десен начинают уходить. И сюда входит состав прополис, зубной камень. То есть зубной камень он тоже убирает. То есть я посчитал, я тратил где-то 300-400 гривен каждые полгода на процедурки. То есть за год я тратил сколько? 600 гривен. Да, только чтобы вот это не продолжало разрушать там, да, у меня все это, десна не разъедать. И я зубной камень не чистил, супруга чистила, это тоже примерно 300-400 гривен каждые полгода. Сколько вместе? 300 гривен 2 раза в год, это 600 гривен, и она 600 гривен, 1200 гривен только на процедурке. То есть мы взяли эту пасту, тюбика хватает одному человеку примерно на 300 доз, это 10 месяцев. То есть если вы ее будете там сильно выдавливать, пена будет чуть ли с ушей не идти, да, но хватит вам ее там на 8 месяцев. То есть она вообще достаточно полхорошая, она очень концентрированная. И стоит эта зубная паста по вот этой же цене, я даже не беру оптовую, которая еще ниже, да, по вот этой вот цене она стоит 148 гривен, ну пусть 150 гривен. Если вам ее хватит на 10 месяцев, то это 15 гривен в месяц. Правильно? Лечебная зубная паста, натуральная, которая не синтетическая, нет фтора, можно давать деткам. То есть у меня дочка 1,5 года учится сейчас зубы чистить. И ее уже не обманешь, что просто дал ей щеточку детскую. Она уже пальцем показывает и говорит, дай мне пасту. То есть я ей даю чуть-чуть пасту, и она ходит там полчаса что-то там, и лозит себе там 3 зуба, да, пытается их чистить, научиться. То есть, ну я не переживаю, что она проглотит эту пасту, потому что в составе алоэ прополис, и оно как лечебное. То есть, если даже горло болит, зубы человек почистил этой пасты, проглотил, то есть и прополис, но оздоровительные вот эти все эффекты имеет. То есть, реально классная паста. Теперь смотрите, как это работает. Можно выйти на скидку, да, я повторю то, что Ольга сказала, 35%, да, ну 30 плюс скидка там от 35%. Как это делается? То есть компания говорит, вы можете брать хоть по чуть-чуть через свой номер и брать все со скидочкой 15%. Но если же вы, да, ваша семья, то есть у кого семья насчитывает хотя бы 5-7 человек, у кого кумовья есть, да, то есть и вы просто своей семьей через свой номер мелкими прокупками в течение 2 рядом стоящих месяцев, допустим, сейчас у нас идет сентябрь, октябрь, да, сделаете, это делается раз в жизни. Сделали общий товарооборот примерно 11 тысяч гривен, с этого момента у вас компания автоматом компьютер переводит на вот эту скидку, и она от вас никуда не девается. Если вы хотя бы раз в 3 года, то есть вот вы вышли на эту скидку и 2 года ничего не покупаете, и через 2 года вы чего-то купили, вам опять на 3 года дается эта скидка. То есть это очень удобно. И если же вы путешествуете или у вас там друзья, родственники за границей, я их точно так же подключаю. И когда я путешествую по другим странам, я со своей скидкой, по той же скидке, беру в других странах продукцию. То есть скидка, то есть база единая. Forever работает по всему миру. Это очень удобно. Плюс вот такие вот онлайн-магазины и магазины на земле, да, вот как в Украине, есть практически по всему миру. То есть я через скайп рассказал людям, дал им ссылочку. Тот человек, который вам сегодня сюда пригласил, то есть спросите у него, как зарегистрироваться, он вам поможет пройти регистрацию и взять все сразу со скидкой. То есть я точно так же своим друзьям в других странах рассказывал, они точно так же в тех странах покупают. У них тоже есть дети, они тоже хотят меньше болеть, они тоже хотят лучше выглядеть. Но это как бы нормально, желание. Они и зубы чистят? Они и зубы надо чистят, да. Причем у меня друзья с Америки приезжают в Херсон, и в Херсоне узнают про эту продукцию. Хотя продукция это идет с Америки. Они возвращаются в Америку и там начинают покупать. Но так как они, я их подключил, то есть мне компания за то, что не важно, что я их подключил в Херсоне. Они в Америке покупают, мне вчера, например, пришла смс-очка приятная. Вам с Америки пришло $73, вот так вот. То есть я здесь вот отдыхал, путешествуем сейчас, а мне только что $73. Кто хотел бы вот так вот, чтобы...
Вы что-то сделали когда-то? То есть я несколько лет назад им рассказал, что есть такая продукция, когда они прилетели к нам в гости. То есть там у ребенка были проблемы, ну, начал заболевать. То есть я им дал сразу детские витаминки, и здесь есть такой продукт классный, Фёрст. Его здесь нет, к сожалению. Вот такая пшикалка с пульверизатором идет. А здесь есть все. Отлично. Это вообще чудо-продукт. То есть вот этот продукт должен вообще быть у каждого человека в Украине дома. То есть здесь алоэ на 11 трав. То есть первое применение это наружное. То есть чем он мне нравится, я его просто обожаю. Любые наружные порезы, царапины, ожоги. Там на дачу едете, комары покусали, в крапиву влезли. Вот все, что кожное там касается от элементарных, допустим, комариных укусов, вы пшикнули, там буквально ну, минута-две, зуд уходит, и в течение 3-5 минут даже краснота уходит. И если какая-то серьезная травма, там ожоги, открытые раны, вы им пшикнули, да, оно без цвета, как водичка. Но алоэ быстро способствует свертыванию крови и быстро заживляет. То есть если вы будете обрабатывать периодически, то есть, ну, как знаете, заживать как на собаке. То есть действительно обладает очень высокими заживляющими свойствами. И плюс его еще можно применять вовнутрь. Если ребенку для профилактики утром и вечером вы будете ротиком пшикать, детям, кстати, первый раз боятся, но уже со второго, с третьего раза, то есть вы показываете, только они уже ротик открывают, чтобы им пшикнули. То есть это никак. Какая-то, знаете, вот лекарство какое-то, кисленький такой вкус, деткам нравится. Детям в ротик пшикайте, и в разы иммунитет повышается. Если горло болит, то каждый час пшикайте. То есть обалденная штука. Да, и еще миллион применений. И для снятия макияжа, и после ванны на корни волос пшикают. То есть мужчины после бритья, если нету, у нас есть крем после бритья, но если под рукой нет, можно. Но опять же, алоэ снимает раздражение, воспаление. И здесь вот состав, почитайте, даже зайдете в интернет, что сюда входит. Тут набор трав очень серьезный. Поэтому выйти на эту скидку, это не есть проблема. Но компания облегчила все. Она говорит, если вы возьмете один раз оптовый набор, кто хоть раз покупал что-то оптом в магазине? Покупали что-то? Хоть когда-нибудь? Кто покупал хоть раз не порошок 450 грамм, да, а 2 килограмма? То есть понимаете, что оптом, в принципе, это дешевле. То есть компания точно так же сделала. Вы можете взять коробку. Что ты ходишь? Я взял себе Touch Favorite называется. Я рекомендую запомнить, потому что там, ну, как бы, там состав классный. Там и Фёрст, и зубные пасты, и шампуни, и кондиционеры, сок от 6 штук ходит, и детские витамины, и дезики. Ну, то есть такой, знаете, для всей семьи набор. И в чем идея? Если вы берете такую коробку по чуть-чуть, то товара там ну, почти до 11 тысяч, 10 там, 500, 10, 600. Но если человек берет сразу коробку, то компания ее отдает за 9130. И там всего по несколько штук. Паст, например, 3. Если вам тюбика хватит на 10 месяцев, зачем вам 3 паста? Ну, у вас есть же 3, двое родственников еще. То есть, ну, им отдали. То есть, я так сделал, я раздал своим родственникам. То есть и знаете, что это какой получился, я тогда не знал, получился как маркетинговый ход. То есть они попробовали, им понравилось. И они сказали, а что здесь еще есть, кроме этого? И я говорю, ну вот какой-то справочник есть полистать. Они начали листать справочник и начали идти заказы. Я понял, что бизнес пошел, надо их подписывать срочно. И начал подключать. Все. То есть если продукт хороший, если он подходит людям по цене, да и по качеству, люди будут его брать. То есть ну надо просто попробовать один раз продукт и все поймете. Так вот, первый шаг – это стать потребителем. Скажите, потратить деньги – это тяжело или сложно? Ни то, ни другое, да? То есть вы просто вы покупаете за свои деньги, берете или по этой скидке, или берете сразу по оптовой скидке. То есть компания абсолютно все равно. Можно взять по этой скидке, там, знаете, вот есть такие осторожничают люди, и вот они там взяли 2-3 позиции, попробовали, потом еще 2-3 позиции, а потом поняли, что будут пользоваться, и потом берут коробку. То есть, пожалуйста, в любом порядке. Ну, вы просто по этой цене немножко больше денег будете тратить, по 15%. Второй шаг. То есть, если же вы мне сказали правду, и у вас в окружении есть люди, которые моют голову, да? И которые, в принципе, хотят, чтобы у них волосы не выпадали. И у которых есть детки, да? И которые переживают о иммунитете детей. Если у вас есть подружки, которые хотели бы похудеть, вот этот набор C9, это вообще чудо. То есть это за 9 дней люди получают классные результаты уже. То есть это такое, знаете, как вот на компьютере есть кнопка «Restart» перезапустить, если он подвис. Так вот это люди, у которых есть лишний вес, вот это кнопка «Restart». То есть за 9 дней начинают объемы уходить. У меня последняя очистка была где-то
месяц назад, может, полтора. При том, что, в принципе, особо лишнего веса не было, минус, по-моему, 4 килограмма там, или 4,5, и 15 сантиметров объема ушло. То есть, и вообще, ну просто, я хожу в спортзал, я не могу скинуть. Я взял C9, и за 9 дней вот такие результаты. И самое классное, потом, когда 9 дней проходит, то есть я возвращаюсь к нормальному своему образу жизни, да, ни в чем себе не отказываю, люблю покушать, посидеть вкусно, и вес не набирается. Килограмм-два набралось, и все, и стало. То есть и я сейчас вешу меньше, чем до очистки, там, по-моему, на 2 килограмма. У меня сейчас вот держится все это. При том, что больше спорта не стало, больше каких-то нагрузок не стало, есть я меньше не стал, а наоборот, в поездках ешь еще больше, знаете, да, переживаешь, потому что не знаешь, когда в следующий раз поешь. Поэтому надо сразу за троих есть все это. Так вот, если у вас появится 15-20 человек в вашем окружении, которые сделают шаг один, да, то у вас пройдет определенный оборот, там каждый продукт имеет балл. Но это просчитано, 15-20 человек, то есть кто-то зайдет на пасту, через месяц купит коробку. Кто-то зайдет на коробку и полгода ничего не будет покупать. Но 15-20 ваших знакомых, которым вы покажете этот магазин, да, или интернет-магазин, ну то есть как вы купите, они повторят ваши шаги. То есть вы начнете зарабатывать от компании от 2 до 6 тысяч гривен в месяц. Скажите, это сложно? 20 человек показать хорошую продукцию. Купят они и не купят, это не важно. Я сегодня прошелся, нормальные люди вот здесь гуляют, все ходят. То есть, и мне кажется, людям надо и деньги, и здоровье, и в принципе, наверное, люди все-таки больше за качество. Согласны? Сколько у вас аптек в городе? Хороший бизнес. То есть, если есть аптеки, люди тратят деньги на здоровье? Естественно. Просто если же вы возьмете себе, там, допустим, начнете с того же сока, и вы увидите, вот как я, за 3 недели я увидел результат по изжоге. То есть мне уже было все равно через месяц, кто мне что говорит, что это не работает, общеукрепляющее. Не вот врачи, слава богу, что я через 2 месяца только начал с врачами общаться на эту тему. То есть вот мне некоторые врачи, которые не слышали за Forever, они начали говорить, что ну, это сачок, ну не может сачок так работать. Я начал говорить, ну у меня вот такие результаты, у жены такие, у мамы такие, у тещи такие, у бабушки у одной, у второй вот такие. У меня, кстати, моя вторая бабушка, ей сегодня 88 лет, и где-то за 5-6 месяцев с приема этого сока у нее начал уровень сахара выравниваться. Она на инсулине уже до этого там много лет была. То есть у нее было то сахар 20, то сахар 3 прыгал. То есть сейчас она под наблюдением врачей, конечно, начала меньше колоть инсулина. И вот за последние, там, по-моему, 4 года, может даже 5, ни разу не было, чтобы сахар больше там 12 у нее прыгнул. Хотя иногда она бывает, знаете, согрешила, что-то не то съела. То есть раньше там что-то не то съела, там 15-20 сразу. То есть там уже скорая, все, или потом падает. Там. Сейчас у нее там в районе 6, там 6,5, вот так, ну норма там до 6, по-моему. Вот у нее 6-6,5 сахар. Вот что делает отцов. Поэтому я ей как, не то что там, знаете, вожу ей там, да. Вожу ей этот сок, там, знаете, мне нужны первые факты и результаты. Я такой же человек, мне надо убеждаться, что продукт работает постоянно. И я получаю этот результат на своих родственниках. И когда моя бабушка начала пить этот сок и кардиотоник, вот этот, который показывали, то есть в течение первых 2 недель у нее выровнялся уровень давления. Не уровень, ну, давление выровнялось. То есть у нее она гипертоник, там у нее тоже с давлением куча проблем было. То есть я увидел, насколько круто вот эта штука работает вместе с вот этой. То есть я особо не знал составы ни этой штуки, да, но я знал, что вот этот вот кардиотоник, ему дали Нобелевскую премию. Кто понимает, что это? То есть на мировом уровне кто-то что-то изобрел, и вот в этом продукте оно находится. Но я просто как практик увидел, как оно работает. Люди, у которых проблема с давлением, когда они начинают эти 2 сока пить, то есть вот они начинают рассказывать там уже через пару недель свое самочувствие. Поздравляю твою бабушку с хорошими. Да, спасибо. 88 лет на сегодняшний день. Она живет сама. Когда я познакомился с этой компанией, она еле-еле передвигалась, больше в кровати лежала. То есть на сегодняшний день я постоянно привозил омега-3, омега-9 и где-то, может быть, за 7-8 месяцев у нее начали вот эти вены выступали, знаете, бывает такое, как это называется? Варикоз, да. У нее начал варикоз. Она мне показывает ноги, а я ничего не пойму. Она говорит, я говорю, а что с ногами? Она говорит, так они уже не синие. То есть понимаете, как продукт работает? Я просто ее привозил, потому что мне сказали, что ей будет это полезно, этот омега-3, омега-9.
То есть продукт действительно работает, но он не работает, как, знаете, как лекарство. Выпил и получил результат завтра. То есть должен пройти какой-то эффект накопления, чистки организма. То есть и надо понять, что это не быстрый процесс. Мы засоряем организм свой сколько лет? Всю жизнь. А хотим результат получить за 3 секунды. Или купить одну баночку и там, да, баночка не помогла, там убедили себя и все, и больше не купили. Минимум 3 месяца, то есть 3-4 баночки. Баночки первоначально там может хватить до месяца. Надо ее там по чайной ложечке пить, но вам расскажут, как принимать ее надо. То есть потом, конечно, будете пить. У нас сейчас, ну, дома баночка уходит, ну, ребенку 1.5 года она пьет банка. Банка у нас где-то уходит за 5 дней. Но опять же, это при том, когда вы себе можете это позволить. Вначале мы тоже баночку там на месяц, там потом 2 недели растягивали. Но чем больше людей появлялось в моем окружении, кому я показывал этот магазин, то есть я начал, компания вам платит просто за оборот, который проходит. То есть я никому ничего не продаю. То есть я показываю людям свои результаты, рассказываю какие-то свои истории. Если это людей цепляет, ну, кого это зацепило? По сахару. То есть есть у вас люди в окружении, у кого есть проблема с сахаром? То есть, в принципе, если бы это им помогло, ну, вы бы себя лучше чувствовали, если бы они вам были благодарны. Понимаете? Я не знаю, как оно работает и как оно сработает, но я начал рекомендовать, и потом мне начали идти хорошие отзывы от людей. То есть ни один человек в моем окружении не сказал, там, ну, пропил там, не знаю, 1.5 года сок и сказал, Миша, не работает. У всех есть результаты. Просто человек начал пить там от одного, а результаты начал получать, ну, как бы, еще и в других направлениях. Иммунитет поднялся, там, за 2 лет я вообще не знал, что там налаживается. То есть тут начало у всех поголовно налаживаться, люди мне не говорили, что у них есть такие проблемы, но когда начали получать результат, начали рассказывать. То есть продукция действительно классно работает, и сегодня, ну, вот это вот, я вам не буду показывать, как зарабатывать $1000, да, вы сказали, тут все богатые. Поэтому хотя бы вот это, если сделать 3-4 тысячи гривен дополнительно, имея 15-20 людей в своем окружении, то есть можно начать зарабатывать. То есть здесь не надо лопатой махать, здесь не надо изучать там досконально каждый продукт. Здесь надо просто понять, ну, какие вопросы по здоровью вы хотели бы для себя решить, и попытаться вот взять эту продукцию и попытаться получить результат. У меня в семье все скептики. Поэтому, знаете, когда бабушка, у которой колено прошло, начала пить вот этот вот сок, через месяц примерно она мне сказала, ты знаешь, вроде бы я начала себя лучше чувствовать, но если еще ромашку завариваю, может, это она помогла. Ну и я, у меня еще тоже не было столько, и слава богу, были бы, знаете, такие знания, как сейчас, я бы ей там рассказал, она бы обиделась, типа, что ты на алоэ наговариваешь, оно работает. А я ей сказал, да не знаю, может, и ромашка помогла. И она говорит, ну ты знаешь, я вычитала про этот сок, привези мне эту банку. То есть я еще не знал, что такое хондропротекторы, хондроитин, глюкозамин. Это она лучше меня разбиралась. Я ей привез этот сок, ну и уже через 20 дней пошел результат. Я сразу так, у кого проблема с коленями, с локтями, ну, у друзей моих. То есть я им начал не пытаться рассказать, какой крутой этот сок, а я им рассказывал за результат бабушки. То есть кто кому что-то рекомендовал когда-то, понимаете? Это очень простой бизнес. То есть если у меня... После приема гинкобилоба голова начала, знаете, как компьютер работать. То есть раньше идешь там к холодильнику, забыл, что туда пришел. Кого такое бывает? То есть будете гинко пить, мозг будет как компьютер работать. А ты это потому, что ты только C9 пьешь. Я C9, ну, в этом году первый раз пропил где-то месяц назад. До этого перед Новым годом пропил. И опять же, перед Новым годом пропил, мне все говорили, надо после Нового года чиститься. Я прошел перед Новым годом, Новый год, все праздники, все застолья, я не набрал столько веса, потому что C9 оно восстановило, я потом 2-3 месяца его засорял, но я плюс сок еще пил. То есть он помогал мне не так быстро засорять организм. То есть я не набрал лишний вес. Я нормально уже, в март я зашел уже нормально, да? Какие вопросы есть по этой части? Пробуйте продукцию, да, все остальное будет по ходу. То есть вот первые деньги, когда я начал зарабатывать, ну я тогда подумал, что если здесь у меня получилось $100 заработать, причем я вам не сказал, знаете, что самое интересное? Вот на вот этом этапе, когда вы подключились, вышли на ОП, то есть вот магазин, вот вы, если человек по вашей рекомендации возьмет, ну, допустим, со скидкой на 1000 гривен, да, что-то взял, он возьмет в магазине. Наша задача с вами один раз людям показать, вот, проложить путь в магазин и помочь брать подешевле, чтобы люди не переплачивали. И то есть в каждой покупке вы получите примерно с 1000 гривен 210 гривен. Если человек зайдет на коробку, считая так же деньги, как я свои,
ну то есть можно почти 2000 гривен сэкономить, если сразу сделать оптовый заказ, то вы получите 2000 гривен. Если вы 2 человека за месяц подключили, сколько вы заработали? На коробку? 4. Сколько зарплата средняя? Понимаете? То есть 2 человека в месяц. Все. Ничего сложного. В Украине сейчас только начинают люди узнавать про эту компанию. То есть я вот с кем не общаюсь, я общаюсь даже с людьми, которые занимаются сетевым бизнесом. Я говорю, я занимаюсь бизнесом forever. А что это? То есть очень мало кто знает. И люди, которые никогда не интересовались подобными продуктами, да, то есть они вообще не знают ничего об этом. Поэтому каждому, кому вы расскажете за forever, это люди, которые могут начать покупать эту продукцию в магазине. Но если они от вас узнают про это, то есть каждая продажа, которую им будет делать магазин, с их скидками, компания будет им сама доставку делать, то есть это не наша с вами задача. С каждой продажей мы с вами зарабатываем очень хорошие деньги. Мне эта идея очень понравилась, и я уже сегодня я работаю только с forever, я закрыл все свои предпринимательства, другие доходы любые, потому что потенциал колоссальный. Сколько здесь населения? 100 тысяч. 100 тысяч? Да. Ну, представляете, если тут хотя бы, там, не знаю, 10 тысяч людей начнет пользоваться. А эти 10 тысяч людей узнают от вас. Я вам говорю, 15-20 человек, и уже деньги хорошие. Понимаете? А вам не надо возить сюда ящики, магазины, вот этот бегать там с торбами, там, да, или как предприниматель, я смотрю, вложили кучу денег, открыли магазин, мы сейчас вот ходили, общались с некоторыми, ну, кто точки держит здесь, то есть и люди говорят, нет людей. То есть, говорит, бывает, пришел, целый день посидел, говорит, покараулил магазин, вечером закрыл. Понимаете, что сделали люди? Вложили деньги, а за аренду платят и ничего не зарабатывают. А здесь вы занимаетесь своими делами на даче. То есть у меня бабушка, знаете, как строит бизнес? На даче работает, и ей соседка говорит, ой, что-то ты сегодня, говорит, как-то за спину не хватаешься, что-то ты лучше себя стала чувствовать. Говорит, так я forever пью. А что такое forever? Все. Есть заданный вопрос, это право на презентацию. Все. Она и рассказала, показала, как там может купить себе, рассказала, что она себе берет, все. То есть там начала женщина пользоваться. Ничего сложного. То есть здесь не надо вот так, знаете, сидеть где-то в зале целый день, там вот, мучаться. То есть идете, общаетесь с людьми, то есть и все говорят, или за нехватку денег, или за проблемы по здоровью, правда? Любой разговор к этому идет. А forever дает и то, и другое. То есть если человек не говорит со мной за здоровье и за деньги, я с ним начинаю говорить за путешествия. Я говорю, как часто ты путешествуешь? А сейчас у нас поездка в Швецию будет. Все, кто в сентябре подключится, сентябрь, октябрь, ноябрь, могут поехать в Швецию. То есть спросите у того человека, кто вас пригласил, то есть он вам расскажет. Все, я желаю вам здоровья, надеюсь, еще не раз увидимся на больших мероприятиях. И, ну, давайте все больше, чтобы людей узнало про эту продукцию. Потому что, ну, Украина должна быть здоровой нацией, должна быть богатой нацией. То есть, поверьте, я здесь уже около 6-7 лет, и компания Forever – это то, что может поднять действительно благосостояние нашей страны. Я действительно в это верю. Спасибо за внимание. Очень приятная лотерея, у тех, у кого есть лотерейные билетики. И на самом деле, люди, сидящие в этом зале, которые приехали, вы знаете, у Миши есть свои истории. Я думаю, что у любого сидящего в этом зале есть свои истории, их миллионы. Потому что действительно, когда вы начинаете пользоваться этой продукцией, вы просто о ней не сможете молчать. Это действительно так. Причем это настолько, что даже маленькие дети, которые начинают пользоваться этой продукцией, ну, я знаю по опыту своих двух малых, они, во-первых, прибегают, как Миша сказал, утром и говорят, а где сок алоэ? То есть, если как бы я не успела еще говорить, а где мама, а где сок алоэ? У меня малая сразу говорит. А во-вторых, они такая классная ходячая реклама дальше, потому что они потом, знаете, с такой детской непосредственностью, мы боимся иногда что-то сказать, они говорят, а вы знаете, какие классные есть детские витамины? А вы знаете там это? Если вы боитесь, посылайте своих детей и внуков. Потом уже, как говорит Миша, знаете, они цепляют. А вас спрашивают, а что такое детские витамины Forever? И тут уже вы подключаете, знаете это. А теперь подготовьте свои лотерейные билетики. У нас они небольшие, как бы, хотя, смотрите, те, которые сегодня, если будут, как сказал Алексей, делать заказ и регистрироваться, то очень классный и большой подарок, потому что еще минус 10%. То есть, считайте, вы практически сразу сможете купить по оптовой цене уже. Это просто действительно классно, то, что сегодня...
сегодня повезло. Ну а пока немножко. Мы сегодня пробовали чай. Да? Я возьму коробочку. Где моя коробочка? Ага. Тут-то уже. Вот она. Я вытащу. У нас сегодня она беспроигрышная. Я поэтому думаю. У нас есть каталог продукции и чай. Два пакетика чая. Причем пакетик чая наш заваривается. Наш чай прекрасно обладает очищающими свойствами. Он заваривается на 1,5-2 литра жидкости. Это только так, знаете, чтобы дать попробовать кому-то из своих знакомых. И это как маленький первый шаг с вашего большого бизнеса. Так вот, номер 11. Кого номер 11? Ну, судя по тому, что вы пришли, во сколько у нас сегодня? Я думаю, что это вы. Потому что вы все пускали, никого не выпускали. Да. Если никто из остальных не против, ну давайте так, знаете, немножко. Теперь справочник и один пакетик чая. Мы будем чередовать. Номер 7. Ну, кто еще подумал? У нас есть еще такое один ожерелье, будем чередовать, поэтому есть такой замечательный продукт джуз. Это добавляете воду, здесь набор питательных витаминов, минералов и антиоксидантов. Буквально два нажатия в стакан воды по утрам. Вы знаете, утро нужно начинать со стакана воды, добавляете туда немножко джуза, получаете еще витаминную воду. И это вкусно. Витаминную дозу дайте. Витаминную дозу. 9. Я надеюсь, что его не просчитался, скорее всего, стоит. Знаете, у вас как пахнет? 6. Спасибо большое всем огромное за внимание.